Протягом 2016-2020 років наш навчальний заклад брав участь у обласній цільовій програмі «Інноваційні школи Черкащини». Для цього в 2016 році ми пройшли конкурсний відбір і разом з колективами 29 шкіл взяли участь у цьому проєкті. Проєкт, звичайно, був розрахований на те, що всі педагогічні колективи, учнівські, батьківські колективи, які беруть участь у цьому проєкті, вони дійсно покажуть, що заклад інноваційний, що він прагне нового, що виховує дітей, які будуть конкурентно спроможні в сучасному суспільстві. Звичайно, це і певна матеріальна підтримка, тому що завдяки цьому проєкту ми отримали дидактичні матеріали, а також отримали лабораторії Ейнштейн в кабінеті фізики, хімії та біології. І взагалі цей проєкт спонукав нас до пошуку нового, до інноваційних перетворень, які відбувалися на нашому закладі в цей період. Звичайно, це і навчання вчителів новим технологіям, це навчання учнів, це участь у конкурсах, олімпіадах, різноманітних проєктах. І дійсно, ми думаємо, що за ці 4 роки ми показали себе як інноваційний заклад, зарекомендували. І дуже, звичайно, коли закінчувалася цей проєкт у 2020 році, в грудні, ми звітувалися про закінчення цього проєкту. Нам хотілося, щоб цей проєкт продовжувався далі. І буквально вчора нас запросили на презентацію проєкту «Безпечна та ефективна школа». Це теж проєкт в рамках програми «Інноваційні школи Черкащини». Вчора були запрошені в Черкаську гімназію номер 9 керівники інноваційних шкіл всієї Черкаської області разом з представниками територіальних громад та міської влади для того, щоб послухати, що це за проєкт. Це проєкт, який передбачає встановлення у закладах інноваційних обладнання, яке допоможе у реалізації протиепідемічних заходів. Тобто це встановлюється апаратура, яка буде слідкувати за тим, що всі, хто заходять в заклад, вони повинні бути в масках, вони повинні мати температуру 36,6. І ще дуже, що важливо, відбувається ідентифікація всіх, хто проходить у заклад. Тобто ще одним моментом є те, що ніхто не пройде, той, хто не повинен бути в закладі. Ми сподіваємось на те, що нас підтримує міська влада і що нам в даному проєкті ми візьмемо участь. От. Ну, а ми, в свою чергу, звичайно, продовжуємо участь в проєкті в програмі цієї інноваційної школи Черкащини і надалі будемо брати участь у проєктах, розвиватися, удосконалюватися. Ну і, звичайно, будемо прагнути до створення комфортних умов для наших дітей, щоб наші діти себе почували захищеними і щасливими у нашому закладі.